літо – традиційна пора канікул і підготовки до нового навчального року. Цього року, власне, суттєві корективи в підготовку до школи внесла природа. Чернай градобій, на жаль, завдав чималої шкоди не лише людям, знищивши багато покрівель будинків, але і постраждали також навчальні заклади. Віктор Іванович Жупанин, начальник відділу освіти, які саме пошкодження зазнали заклади освіти, яка картина пошкоджень випливає і як ліквідовуються наслідки червневого градобою у закладах освіти? Непросте питання, тому що і насправді подія, яка відбулася 21 червня, по своїй суті дуже ускладнила всім нам життя. Знаєте, старожилини пам'ятають того, що відбулося за буквально 15 хвилин 21 червня. Тобто за короткий час були знищені покрівлі як у приватних оселях наших, в першу чергу, королівчан, в Виряці, в Текові, частково в Сасові, Чепі, Олешнику. У мене є знайомий, який проживає в Королеві і який живе у хаті, збудованій 97 років тому назад. Ця хата перекрита була етернітом. 97 років він приймав на себе все – і дощ, і сніг, і град. Але саме 21 червня цей дах не витримав і став решетом. Ну, подібна доля, на жаль, спіткала і наші школи. Всього 47 закладів соціально-культурного призначення у нас у районі постраждало. Ну, в тому числі школи, ви за них якраз запитали, тому детальніше зупинюся. Найбільшу шкоду у нас все-таки зазнали Королівська номер 1, номер 2, Королівські школи, Королівський міжшкільний навчально-виробничий комбінат, школа в Текові, в Сасові і в Чепі, і в Гетелі. В інших населених пунктах, в Олешнику, наприклад, там дещо менше пошкодження. Оскільки біда сталася 21 червня і в таких масштабах, тому одразу ми не могли приступити до ліквідації наслідків. Треба було спочатку оцінити масштаби збитків, оцінити потреби в матеріалах, необхідних для відновлення даху і в школах, і в дитячих садочках. Тому найперше, що ми зробили, це зробили оцінку, зробили експертизу, ну, не таку поглиблену, хоча б візуально, оцінку пошкоджень. З'ясували, скільки треба і якого матеріалу для відновлення робіт. І буквально протягом 5 днів ми цю роботу зробили, попутно шукали поставщиків матеріалів, зокрема обрешітки, тобто дерев'яні рейки і гідроізоляційні плівки. Тому що в першу чергу треба було зняти пошкоджену покрівлю, а потім постелити і уберегти школи від затікання і подальшого пошкодження. Найперше ми задіяли відповідальних працівників загальноосвітніх наших закладів, це директори шкіл, це завгоспи, це наша господарська група в управлінні освіти, виїжджали на кожний об'єкт, визначали... Депутатів не треба було чекати. Депутатів ми не залучали, вони мали достатньо роботи по оселям громадян. І в такий спосіб ми буквально протягом декількох днів з'ясували, що найперше нам треба зробити. І в той же час шукали тих, значить, наших підприємців чи підприємств, котрі могли б з одного боку поставити нам необхідні матеріали, а з другого боку і почати відновлювальні роботи. А кошти? От ви чекаєте на державні момент, кошти, чи у вас вже є закладені? На той момент про кошти не йшлося. Йшлося про добру волю, значить, тих, хто мав можливість допомогти, з подальшим вирішенням питання фінансування. Таким чином ми взяли, управління освіти забезпечило на Королівський кущ, от, в Теково, в Чепу поставку пиломатеріалів, гідроізоляційної плівки, а підприємці і підприємства один за одним бралися за початок робіт. От, наприклад, 29 червня бригада наша підприємця Михайла Магочі приступила до роботи в Королівській школі номер 1. От, дещо пізніше приступили до ремонтних робіт у номер 2 в школі, теж в Королеві.
От бригада з Райагропромэнерго в Теківській школі, бригада ПМК 78 у середній школі номер 4 міській. От в такий спосіб ми ще, не вклавши жодної копійки, але вже почали готувати і матеріали, і спеціалізовані бригади для відновлення. Сьогодні я так розумію, що така процедура, скажімо, як тендери обов'язкові, коли проводяться подібні роботи, зараз відпала, оскільки стихійне лихо, так? Так, це стихійне лихо, це надзвичайна подія, і нам треба було якомога швидше рятувати від дальших пошкоджень приміщення класні, рятувати стіни, ну все те, що могло постраждати від подальшого продовження дощів. Ну, на щастя, погода нам дала можливість організувати роботи, і сьогодні в кожному навчальному закладі, поки що на рівні зняття покрівлі старої пошкодженої, облаштування першої основи під наступне покриття, а не буде профнастил. Тобто сьогодні ці бригади, знявши або знімаючи поетапно пошкоджену покрівлю, б'ють рейки, б'ють обрешітку, гідролізаційну плівку монтують, а далі буде наступний завершальний етап облаштування профнастилом. Можливо, в деяких місцях буде інший матеріал. Ну, наприклад, у допоміжних приміщеннях використаємо шифер, але на основних об'єктах, тобто на самих школах, там буде профнастил. Так, профнастил. Ну, це металева покрівля з оцинкованою поверхнею. Тому надіємося, що будь-яка подібна ситуація унеможливить таку шкоду, таку біду, яку... За який час ви плануєте завершити оці відновлювальні, так би мовити, роботи по встановленню дахів? Ну, ми б дуже хотіли і робимо все для того, щоб цей процес завершився якомога швидше, хоча б протягом липня. Припускаємо, що в деяких місцях, ну, в зв'язку із потребою в коштах, тому що все-таки треба буде розраховуватися і за пиломатеріали, і за гідроізоляційні матеріали, і особливо за профнастил або металочерепицю. Можливо, десь вона теж буде використана. От я дивлюсь на 4-ту школу, там частина даху пошкодженого, частина, яка була покрита шифером, вона демонтується. Але там, де була металочерепиця, а там все-таки, мабуть, треба буде продовжити так само, щоб зберегти інтер'єр даху некомбінованим, робити некомбінованим, а зберегти його одностайно. Це все-таки історична будівля. Ну, йдеться не про старий корпус, йдеться про цей новий, корпус з боку новий, так. А старий корпус, ну, там повинен бути плановий капітальний ремонт, тому що назріла і ця проблема, і назріла питання щодо вирішення цього. Віктор Іванович, а...